Про єдність та загальні європейські цінності – історія з Північної Македонії. Там триває дводенна зустріч міністрів закордонних справ в рамках ОБСЄ. За стіл організації повернулася Росія. Вперше від початку повномасштабного вторгнення у Скоп'є, попри санкції, приїхав Лавров. Йому пішли на поступки, аби він узяв участь у засіданнях. Хто відмовився сидіти за одним столом з представником країни-агресора? А хто ні? І чому ОБСЄ паралізована без Москви? Розповість наша міжнародна оглядачка Світлана Чернецька. З початком вторгнення Росії в Україну голові МЗС Лаврову заборонено в'їзд на територію ЄС. І майже за 2 роки він не був у жодній країні Європейського Союзу. Але нині Лаврову Скоп'є на запрошення Північної Македонії. Ця країна зараз головує в ОБСЄ. Російському міністрові вдалося сюди потрапити лише після того, як Греція відкрила повітряний простір для його літака. Простіше було через Болгарію, але там поставили ультиматум. Впустять російський борт тільки, якщо на ньому не буде офіційної представниці МЗС Марії Захарової. Після повітряних перипетій Лавров у залі засідань. Але теплу ванну йому точно не готували. Для Лаврова це буде гарна можливість почути напряму від решти учасників, чому Росію засуджують та ізолюють. А потім він зможе повернутися до Москви і доповісти господареві Кремля, що Європейський Союз і ОБСЄ залишаються об'єднаними в засудженні агресивної і протиправної поведінки Росії. За круглим столом ОБСЄ одразу кілька порожніх стільців. Українського міністра Кулеби немає саме тому, що приїхав Лавров. Немає головного дипломата США Ентоні Блінкена. До Скоп'є він прибув напередодні, відвідав робочу вечерю та провів зустрічі з головою ОБСЄ. Але покинув засідання до приїзду Лаврова. Це жест солідарності з Україною. Пустують також стільці Польщі та Балтійських країн. Я думаю, що замість того, щоб сидіти разом з Лавровим за столом ОБСЄ, він повинен бути підданий суду за військові злочини. Але Лавров таки виступив в ОБСЄ, звинуватив її в перетворенні на придаток НАТО та ЄС та засумнівався в життєздатності. Його промову бойкотували члени української делегації, демарш влаштували і кілька інших дипломатів, які поспіхом покинули стіл. ОБСЄ зараз переживає найбільшу кризу з часу заснування. Все тому, що Росія блокує критично важливі рішення. Вона не дає прийняти бюджет, проводити зустрічі, розширювати закордонні місії. Відмовилася погоджувати кандидатуру Естонії для головування у 2024 році. Організація зараз паралізована. І, як висловився австрійський міністр, перебуває на апараті штучного дихання. Запрошення Лаврова – це спроба подолати цю кризу в ОБСЄ. Емоційно я цілком розумію друзів України, які вирішили не приїжджати. Але я вважаю, що це все-таки організація, яка нам потрібна не лише через труднощі з Росією, але для Центральної Азії, для Південного Кавказу. Нам потрібна ця платформа для діалогу. Оскільки усі рішення ОБСЄ мають прийматися одноголосно, то Росії легко вдалося витувати плани організації щодо України. З осені 2021-го через Москву закінчилися 3 місяці. Місії ОБСЄ в Україні, зокрема, і та, що моніторила припинення вогню на Донбасі. Хоча попри офіційні перешкоди та відсутність бюджету, після повномасштабного вторгнення організація запустила одразу кілька українських програм. Допомагає з реформами, займається розмінуванням та підтримує відновлення країни. Ці програми Росія не може заветувати, бо вони оплачуються не з бюджету ОБСЄ, а завдяки пожертвам країн-членкинь. Підступна гра російського уряду полягає в тому, щоб використовувати свою жорстоку війну проти України, щоб знищити організації, які покладаються на мирне співіснування та співпрацю. І ми не дозволимо цьому статися. Організацію з безпеки і співробітництва в Європі заснували після холодної війни для послаблення напруги між Сходом та Заходом. Серед її завдань – підтримувати мирні перемовини та попереджати кризи. Очевидно, що організація не впоралася із завданням, і один із її членів напав на іншого. А тепер Росія ще й утримує ОБСЄ в заручниках шантажем та відвертими погрозами. Тож Київ закликає ОБСЄ виключити Росію. Ситуація в ОБСЄ дуже складна, дуже болісна, але вибір дуже простий. Або повільна смерть з Росією, або нове життя без неї.
За майже 50-річну історію організації був лише один випадок призупинення членства країни. Це сталося з тодішньою Югославією у 1992-му за масові порушення прав людини. Тоді використали механізм «консенсус мінус один голос». Але у випадку з Москвою він не пройде, бо серед 56 країн знайдеться ще як мінімум одна, яка проголосує проти – співучасниця Білорусь чи та ж Угорщина. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини».